Конституції 25 год, котру прийняли 28 юнія 1996 года при президентові Леонідові Кучмові. Яку оцінку дають Конституції України і яка ситуація у державі у вопросі виконання основного закону народу? Днеска, читаючи текст тої Конституції, пишуть многі дослідники, що видить їмся, що ми живемо не в тій державі, за котруся пише Конституція, у якій почти все конституційно нарушається. Як оцінюють ситуацію русини? Русини Закарпаття, як державотворчий народ в Україні, нас не цікавить, прийняли русинів, признали, це проблема України і української влади. І поки це не поймуть, вони будуть завжди страдати. Страдати серйозно. Що іменно ми державотворчий народ, котрий собі проголосував державу, в якій ми живемо. Но як нарушаються тепер права наші? Во-первых, Конституція 5 років була ще совєтська. В ній було більш-менш непогано законами. Но, оскільки у нас був двойний референдум, республіканський і місцевий, по закону про референдум УСР от 3 июля 91 року, тобто при радянській Україні, був прийнятий закон, по якому формувалася наша держава, і той закон не смів змінитися. Бо по якому закону про референдум творилася держава, такий закон мав нині бути дійсний, діючий. Уви, комуністи українські проголосували незалежну Україну і зразу поламали закон про референдум. Тобто замкнули народ всередині. Народ має право создати державу, а от вийти на референдум більше немає. От, і мало того, пустили чутко депутати Верховної Ради, що народові не можуть дозволяти хоч які питання випускати, бо народ не є розумний. Як ото? Вони такі розумні державу проголосили, а потім розумняки депутати тепер уже народові не дадуть ніякі референдуми. І мало того, оскільки місцевий референдум був законний в Закарпатті про те, що Закарпаття в складі України, як спеціальна самоврядна територія, як суб'єкт в складі України, який не входить ніякі другі адміністративно-територіальні утворення, то ця частина референдуму була ігнорована. Добре, проігнорували. Но тоді, яким образом тоді може формувати юридичну сторону перебування Закарпаття в складі України? На цю тему не можу говорити, бо тільки зразу націоналісти дзвонять в СБУ. Сепаратизм. Оті біжать піонери зразу, не розбираються в головне діло. Тобто не можеш навіть говорити про то. Ну, в будь-якому випадку референдум пройшов, мав два результати – республіканський і місний. По місному було зазвучено так, що ми в складі України, но як спеціальна самоврядна територія. Даємо юристам це питання далі, але в будь-якому випадку русини надіялися, що не будуть мати усі в державі слово. Скільки нам націоналістів кричали, що проженемо москалів та зажиємо добре, і русини будуть мати право. Придурили, а потім зав'язали і лишили прав. Так от, 3 рази обласна рада Закарпатська просила Верховну Раду внести зміни в Конституцію України. Верховна Рада не мала ні тоді, ні нині право підтверджувати або не признавати референдум. Референдум з моменту опублікування результатів вступає в юридичну силу і на тому точка. В Україні таких речей ніхто не знає. А якщо й чують, то зубами клацають, кличуть людей за то судити. Повторимося, вступило в силу. Так юридичний закон оголосить. І тепер він ігнорується. Но щось случило. Щоб не включити наш референдум місцевою Конституцією, в тому ж 96-му році українська влада прийняла злочинний закон «Плани заходи по етноліквідації русинської національності».
ті заходи донині діють і не відмінені. Тобто, як вони казали, що друзям участки, а врагам закон. В Україні своїм конституцію, а русинам плани заходи. Ну що ж, ми вижили, ми продовжуємо жити. Ми чекали, що прийде закон про мову. Дійсно, була прийнята закон про регіональні мови. Там був вписаний перерусинський язик. Ми думали, що наконець хоч маленько поправиться ситуація. Ну, повторна революція, а революция всегда это насилие, это насильницький захват власти. Такся по толкуванню слова революція. І знову наше питання відпало. Но ми, русини, уміємо чекати. Ми будемо свою роботу робити, щоб в своїй українській державі, з котрої нас видавлюють і приписують нам сепаратизм, ми з неї не вийдемо. Тому що до тих пір, поки не скаже про то народ, ми інше робити не можемо. І так, Конституція в Україні одна із добрих, ну, к сожалению, половина з неї не виконується. Абсолютно виключена медицина, освіта зруйнована, медицина зруйнована, соціальна сторона держави практично не використовується. Ну і саме страшне. Права чоловіка порушуються, мнення лічне не можеш виговорювати. Тільки скажеш свою думку, заклики до сепаратизму і зміна родині, так як будто би ота шарманка крутиться у спецслужб, бігають, кого би ще знайти врага України, на тому, коли стільки було злочина, за котримся мала займати і прокурори, і СБУ, а вони займаються русинами. Десь там щось казали, треба прийти до них. Ну і що казали? Маємо казати. Україна прийняла Конституцію демократичну. А має нам больно, що ми в Україні так ся наділи русини, що виримося із католицько-протестантської Європи та войдемо в українську православну державу. Вияснилося, ми попали у уніяцьку державу, в котрій уже греко-католики правлять балом і відкрили пряму війну проти Української православної канонічної церкви. І ми тепер уже під двойним гонінням. І як православні, і як русинин. В прошлій передачі було питання від вас. Це могли б ми флешмоб запустити, що я не тільки русин, а й русин православний. Ми то казали. Дійсно, так би треба робити. Наші предки русини сталі так казали. Русине, говори зася. Говори зася. І ми говоримо мирно, з любов'ю, з уваженням. Нам відповідають судом, гоніннями, репресіями, угрозами. Но ми не такі слабі, щоб ми не видержали все то. Нам Господь дав таку силу. Ми тепер думаємо вже русини Закарпаття, особливо православні, не тільки думають тепер уже за цей регіон. Ми тепер уже проникнуті і єдинством Української православної церкви перед лицем, що робить нам турецька церква, ну і за єдинство нашої держави. Повторююся, скільки раз уже. Русини, будучи не визнані в Україні, являються юридичним народом державотворчим для сьої держави. Господи, поможи нам бути такими мудрими, розумними і надалі.